З 1 червня в рамках послаблення карантинних заходів дозволяється зняти певні обмеження і у закладах вищої та професійно-технічної освіти. Волинь теж в числі тих регіонів, де дозволено відновити освітній процес для студентів. Отже, як будуть складати іспити та проходити державну кваліфікаційну атестацію у вишах міста Луцька, дізнавалась Ольга Яцюк. Ще в травні у Міністерстві освіти і науки зазначали про проведення цього року дистанційного оцінювання студентів. Проте завдяки послабленню карантинних заходів цей формат може змінюватись та відбуватись у звичний очний спосіб. Але за умови роботи в групах не більше 10 осіб із дотриманням всіх протиепідемічних заходів. Ми дізнавались, як будуть діяти у Східноєвропейському національному університеті імені Лесі Українки. Заклади вищої освіти з 1 червня можуть переходити на очну форму роботи зі студентами. Скажіть, будь ласка, чи передбачається екзаменаційна сесія в очному форматі, чи все-таки будете притримуватись дистанційної форми? Все-таки ми будемо дотримуватися дистанційної форми роботи. Чому? Тому що ми вже почали прийом екзаменів, сесії і навіть державної атестації дистанційно. Отже, якщо ми зараз перейдемо на очну традиційну систему державної атестації, то ми ставимо студентів в нерівні умови. Одні були в одних умовах, інші це буде не зовсім об'єктивно. У нас є багато студентів не тільки з Волинської області, але з інших областей. І не скрізь карантинне обмеження зняті. Відповідно, є така боязнь, така небезпека, що не всі студенти зможуть доїхати на державні екзамені чи семестрові екзамені. Тому вже, знаєте, ми почали працювати в такому дистанційному режимі, і ми цей навчальний рік повністю завершимо в дистанційному режимі. Навчальні практики студенти теж проходили дистанційно на тих платформах, на базі яких працювали школи, та проводили уроки з дітьми. Державні атестації також проходитимуть у дистанційному синхронному режимі, який вже відпрацьований під час складання заліків. Більшість викладачів приймають зараз заліки і, відповідно, іспити на платформі Office 365. Це налагоджена вже така форма складання іспитів. Відповідно, так само державна підсумкова атестація буде відбуватись теж в синхронному дистанційному форматі. Державні комісії разом зі студентами будуть підключатися онлайн. Питання будуть аранжуватися, тобто шляхом такого вибору, і відповідно готуватимуться і складатимуть так, як і в очному режимі, лише за допомогою дистанційних форм проведення. 1 червня можуть відвідувати студенти заклади професійно-технічної освіти, щоб виконати практичну роботу, пройти теми з виробничого навчання чи відпрацювати певні технології виконання прикладних робіт. У Луцькому вищому професійному училищі будівництва та архітектури готують кваліфікованих робітників різних професій. Це будівельники, штукатури, плиточники, зварювальники, столяри, художники та інші. Тут обов'язкові виробничі практики та захисти дипломних робіт для окремих спеціальностей можливі лише у дистанційному форматі. За рівнем освітньо-кваліфікаційним рівнем молодшого спеціаліста, відповідно, нам ми можемо дистанційно. І ми тут підходимо також гнучко дуже, не всіх ми запрошуємо, а продовжуємо дистанційно, як здавати екзамени, сесії. І готуємося навіть і прийняти дипломні проекти по освітньо-кваліфікаційному рівню молодшого спеціаліста. Правда, це стосується не всіх спеціальностей. Наприклад, будівництво та цивільна інженерія, лісове господарство – так, це можливо зробити. Отже, декоративне прикладне мистецтво, безумовно, це вже складніше зробити, тому що випускники, крім проекту, повинні представити на державну кваліфікаційну комісію відповідні роботи. В матеріалі саме виробника художніх виробів з кераміки, художньої різьби по дереву і живописці. На базі училища є спеціальні обладнання майстерні та лабораторії. Всі необхідні матеріали для виконання практичних робіт студентами. Вироби з кераміки, і кругів немає, і печі в нас стоять, безумовно, це фактично вдома неможливо зробити. Ну, можна було б десь там на виробництві, в приватному секторі, але це складно для студента, трошки складніше, тому саме на базі училища це найбільш оптимальніший варіант. Стіни закладу освіти прикрашають кращі роботи випускників. Багато дипломних виробів студентів стали гордістю музейної експозиції Луцького професійного училища будівництва та архітектури. Над однією з таких працювала і цьогорічна випускниця Діана. Я роблю її з шамоту, це моя дипломна робота. Ну, я вирішила робити настінні часи.
Ну, часу треба трошки, щоб воно і випалось, і все, і застигло там. Але на саму роботу, щоб ну, десь буквально 4-5 днів. Отож, цей рік запам'ятається всім учасникам освітнього процесу своєю незвичністю, як навчання, так і складання атестаційних іспитів. Проте це певний досвід, який безумовно знадобиться кожному у майбутньому. Ольга Яцюк, В'ячеслав Марушко для новин на часі.